На календарі 31 жовтня, субота. Сонце зійшло о 6 годині 32 хвилини. Захід о 16 годині 39 хвилин. Місяць у Раці йде 20-та місячна доба. За народним календарем 31 жовтня вшановується пам'ять святого апостола і євангеліста Луки. З цього дня світловий день значно скорочується. Довжина дня не перевищує 9 годин. Наші пращури 31 жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатися погоду у найближчий час. Перед морозом вода у криницях і річках піднімається, перед дощем опускається. А ось якою буде погода 31 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 31 жовтня 2015 року у Миколаєві та області вранці небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Вітер північно-східний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 780 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 30%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах від 0 до плюс 3, а в день від плюс 1 до плюс 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – мінус 3, плюс 3, а в день – плюс 10. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні вам доведеться трохи постаратися, щоб досягти бажаного результату. Енергетика дня млява, може підкачати загальний стан. Якщо є можливість, влаштуйте собі маленьке свято, яке допоможе розслабитися і відволіктись від проблем і справ. Тельці. Хороший день для проведення ревізій і наведення порядку у справах. Вдалими будуть звернення в офіційні установи з усілякими проханнями та заявами. Цей день підходить і для того, щоб зайнятися собою, для встановлення партнерських відносин і для примирення. Близнюки. Сьогодні найдаліший час для гармонізації відносин з партнером, для початку романтичних стосунків. У цей день добре підписувати всілякі договори. В цілому спокійний і гармонійний день. Підходить як для зустрічі з друзями, так і для походу по магазинах. Інтелектуальна робота теж принесе хороший результат. Раки. Напружений і конфліктний день для вас. Не варто сьогодні сідати за стерно та влаштовувати розборки з близькими. Намагайтеся бути стриманішими і терпіміше до оточуючих. Ваша доброзичливість зладить сьогоднішні кризові моменти. Леви. Енергетика цього дня позитивна. Пощастить тим, хто проявить спритність і винахідливість, хто вчасно зорієнтується в ситуації. Сьогодні можна ставити перед собою серйозні цілі, ймовірність їх досягнення висока. Чекайте в цей день будь-якого виду доходу. Діви. Намагайтеся проявити старанність у будь-якій роботі. Це дасть добрі результати і свої плоди. Правда, поспіх у цей день не рекомендований. Можна пропустити щось важливе. Дивізня, спокій, розміреність і розрахунок. Терези. Будьте критичні до себе та інших, не давайте сьогодні грошей у борг і не беріть самі в кредит. У цей день до грошей слід ставитись серйозно та економно. Скорпіони. Досить складний і напружений день. Можуть нагадати про себе старі проблеми. Набравшись терпіння, спробуйте їх вирішити раз і назавжди. Можливо, доведеться повертати старі борги. Сьогодні є шанс назавжди від них позбавитися. Стрільці. Сьогодні зірки рекомендують уникати фінансових авантюр, потуранням своїм потаємним бажанням і чужим емоціям. В цілому, віддайте перевагу більш сміливій і відкритій манері дій. Козероги. День складний. Постарайтеся стримувати свою дратівливість, не сперечайтесь через дрібниці. Не починайте нічого нового, будьте уважні і обережні на дорогах та з технікою. Водолії. Самопочуття помітно покращиться. Хороший день для будь-яких починань, для створення довгострокових проєктів, особливо якщо там будуть задіяні нові технології. Риби. Сьогодні вас спробують вести в оману. Не прислухайтеся до незнайомців. Цей день варто присвятити близькій людині і відправитися на романтичне побачення. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня. На все добре.